В мене в руках кульочок, а це означає, що в мене в руках є три пастилки від наших майстрів свічкової мануфактури. І я запрошую сюди на сцену трьох сміливих учасників, хто би хотів взяти участь у розіграші сувеніру від майстрів. Запрошуємо на сцену львівської свічкової мануфактури. Цей запах називається «Східні прянощі». Він дуже гарний, повірте мені. Не пошкодуєте. Є вже перший учасник. Має бути лише три. Пам'ятайте, що в мене лише три. Доброго вечора. Доброго вечора. Як ти називаєшся? Іван. Іване, ти був на початку концерту, самого початку, то, може, ти запам'ятав, як називається гурт, який розпочав сьогоднішній концерт, і це гурт зі Львова, я тобі кажу. Пам'ятаєш? Ну, то скажи, будь ласка. Викрутасики. Викрутасики. Молодець, прекрасно, викрутасики. Я витягаю першу пастилку. Іванові вручаю, ми можемо поаплодувати йому. Наступний переможець, я так сподіваюся, що переможець, принаймні зараз учасник, називається? Аню. Аню, а скажи, будь ласка, чи ти була
весь час на концерті від самого початку? Ні. А ти дивилася чи слухала виступ чесних майстрів? Ні. Ну тоді ти зможеш.